Вітаю, зараз поділюся атмосферою. Якщо зі сцени глядачі бачать ідеальну картинку, то тут за лаштунками зовсім інакше. Ось ми зараз в прес-центрі, тут є такий екран телевізора, на ньому транслюється Євробачення, власне. Ну і ось тут така прес-зона, виходять журналісти, виходять учасники. Ми поспілкувалися вже із деякими учасниками. От бачите, просто зараз вийшли Cloudless. Це гурт, який виступав першими, у них беруть інтерв'ю журналісти. Таке відчуття, що журналістів тут більше, ніж самих учасників. Ну і, скоріш за все, це так, тому що людей і народу тут дуже-дуже багато. Ми поспілкувалися з фанатами, до речі, кого вони прийшли підтримувати сьогодні. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли. Я робила 3 плаката, то один робила 5 годин, другий 3 години, а третій 2 години зробила. А ну покажи. Один зробила. Один. Ідіть сюди. І ось великий. Будемо вболівати за Калуш Оркестра. Хлопці молодці, віримо в їхню перемогу. Калуш! Я найбільше вболіваю за Майкла Соула. А чому? Ну, мені дуже подобається його вокал і композиція. Вона досить серйозна, і він прекрасно себе показує, співає. За Роксолану. За Роксолану. Так. Я бачу багато людей за Роксолану. Вона на другому місці, до речі, по букмекерським ставкам. А чому? В неї гарна творчість, подобається її пісня дуже. І здається, що вона виграє. За Аліну Паш. О, вона, до речі, фаворитка букмекерів. А так. Чому за Аліну Паш? Ну, тому що ця пісня дуже патріотична. Дуже така от, я думаю, що вона зажжє, так сказати, на Євровидінні. Ну, побачили, поділилися з нами фанати, кого вони підтримують, кого не підтримують, малювали плакати, це все. Але от хочу також додати, що цьогоріч сам відбір відбувається за абсолютно новими правилами. Замість 2 півфіналів і фіналу залишили тільки один фінал, в який війшли 8 учасників. Серед журі цього року Тіна Кароль, Джамала і Ярослав Лодигін. Також відкрили сьогодні Євробачення, власне, переможці нацвідбору 2020 року гурт GOAY. А давайте послухаємо, що вони нам розповіли. GOAY, хотілося почути GOAY. Де ж там? Ну, букмекери, власне. Кажи, Аліно, не було GOAY, якщо не розповідай, що ще є, яка інформація? Нічого. Перекажемо їх слова. Вони нам заявили, що виступати в ролі гостей набагато по-інакшому відчувається, ніж коли вони виступали як учасники нацвідбору. Ну і стосовно цьогорічних учасників, власне, букмекери зробили свої ставки, ставлять в основному на Аліну Паш. Вона фаворитка букмекерів. Кажуть, що шанс перемогти її майже 31%. Ну і от бачите, зараз, наприклад, теж виступає один із учасників Барлебен. Так, після нього ще залишилися Роксолана, Калуш та Велбой і, власне, фаворитка букмекерів Аліна Паш. На сцені, як ви вже побачили, ведуча Маша Євпросиніна. Ну, і у кожного учасника є спеціальний номер, на який можна буде зателефонувати, проголосувати і підтримати свого фаворита. Тому закликаю вас вмикати, дивитись і голосувати, щоб все ж таки обрати достойного кандидата і відправити його до Італії за перемогою, сподіваюся. А ти за кого вболіваєш, Аліно? Скажу по секрету. За Калуш. За Калуша! От одразу зрозуміло, що наша.